Ламікон, дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Будемо далі говорити із військовослужбовцем 3-ї штурмової бригади, командиром 3-ї штурмової роти 1-го штурмового батальйону, позивний ФОКа Володимир Фокін. Володимир, мої вітання вам, добрий день. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Розкажіть нам, цей напрямок, ну, донедавна, допоки отак Deep State не підняв цю тему, він, по суті, взагалі що не був медійним, але я прекрасно усвідомлюю, що 3-я штурмова фактично з виходу, після виходу ще з Авдіївки, з-під Авдіївки, була переміщена туди, і там почалися доволі такі інтенсивні бої. Навіть учора один із батальйонів, перший механізований батальйон 3-ї штурмової, показав відео, буквально от достеменно 250 одиниць втрат, скажімо так, 250 знищених окупантів виключно силами одного батальйону, і це лише за травень на цьому напрямку. Але якось так про нього не говорили, тому що, ну, як я кажу, не медійний був донині. Зараз більше уваги до нього прикуто. Так от, розкажіть нам, справді все так тривожно? Так, дивіться, після важких боїв на Авдіївському напрямку та околицях Авдіївки, населеному пункті Красногорівка, 3-я окрема штурмова бригада була виведена на відновлення саме на цей напрямок в район Борової, де, в принципі, плюс-мінус перші 2-3 тижні було досить спокійно, якщо порівнювати з іншими напрямками. З 12 травня, саме з 12 травня, ворог активізувався, тягнув велику кількість резервів. Наразі це 3-я та 144-та дивізії 20-ї армії Російської Федерації. Вона нараховує до 7 полків, які наступають в смузі відповідальності 3-ї окремої штурмової бригади. І саме з 12 травня дійсно ворог активізувався, почав проводити активні штурмові дії. Штурмові дії він проводить як піхотні, так і змішані з використанням техніки, танків та БМП. Тому так, наразі це досить гарячий напрямок, стабілізувались наразі, тримаємо ворога під контролем. І так, дійсно, перший механізований батальйон виставив відео з підтвердженими знищеними кількістю ворога, то там до 250 осіб. Так, спойлер невеликий, скоро буде дивитись інші відео, підтвердження, яка саме кількість окупантів була знищена з 12 травня на нашому напрямку. Тобто ще й штурмовим батальйоном, який ви представляєте? Наразі я командир 1-го штурмового батальйону, так. Добре, тоді, Володимире, давайте деталізуємо про амбіції окупантів на цьому напрямку. Я, ну, просто заглянувши на карту висот, по-перше, напевно, варто сказати нашій аудиторії, що це не перша спроба окупантів, от саме на цьому напрямку, отримати, бодай, якийсь успіх. Ну, не бодай якийсь, а, в принципі, отримати тактичний, оперативний успіх, вийти до річки Оскіл, побудувати по ній фронт. Такі подібні спроби вже були у них рівно рік тому, в липні 23-го року, і навіть росіяни здобули таку собі, ну, певний плацдарм для наступу на цьому напрямку, якраз таки в ділянці, про яку і говорить Deep State, це між населеними пунктами Райгородка та Нововодяне. Це плацдарм, який вони здобули в ході ось такої стрімкої спроби прориву минулого року, її вдалося зупинити, ну, але все рівно вони облаштувалися, скажімо так, на правому березі річки Жеребець, тому що територія, про яку ми взагалі говоримо, це таке собі межиріччя, можна назвати. Річка Оскіл з однієї сторони, річка Жеребець з іншої сторони, а посередині така собі, ну, от якщо дивитися, як я сказав, на карту висот, це така собі гора, де, як я розумію, в принципі, дуже-дуже вигідні рубежі та позиції наших військ. Які амбіції росіян, що означатиме їх вихід, якщо він відбудеться на цю гору, так би мовити, ну, от трішки про такий погляд на майбутнє. Так, дійсно, дивіться, зараз росіяни, рік тому росіянам вдалося зайняти плацдарм на правому березі річки Жеребець. Там є досить достатня кількість лісового масиву, де вони змогли закріпитись і перейти до оборони. Зараз росіяни намагаються, попри все, вийти до населених пунктів Чернешино та Першотравневе. Це їх попереднє завдання. А далі, я впевнений на 100%, якщо вони виходять на Чернещини, якщо вони виходять на Першотравневе, вони покращують своє тактичне становище. З подальшим просуванням в бік населеного пункту Борова та по лівому березі річки Оскіл будуть намагатися закріпитися. Тоді це вже буде у них оперативний успіх, це дасть їм можливість вивільнити велику кількість сил та засобів, які зараз знаходяться на нашому напрямку та приймають участь у штурмових діях, і перекинутись на інші напрямки, перекинути велику кількість ресурсів.
Тобто, фактично, ми говоримо справді, що ось ті рубежі на так званій горі, ну чи правильно взагалі назвати ці висоти там горами, і наскільки взагалі велике значення має ось ця перевага по висоті, тому що, знову ж таки, споглядаючи карту висот, ті позиції, звідки росіяни, грубо кажучи, стартують, це десь приблизно 100 метрів над рівнем моря, а ті позиції, де найвищі, ті ж самі населені пункти Чернеччина, що ви згадали, ну це десь до 200 метрів над рівнем моря. Це важливо в контексті бойових дій? По-перше, звичайно, в контексті бойових дій це надзвичайно важливо, але адже тоді можна виставляти засоби ПТРК, розрахунки БПЛА, в тому числі і ударних FPV, радіогоризонт, це дуже важливо в цій справі. Тому так, для росіян ці висоти дуже важливі, плюс не забуваємо про те, навіть якщо згадати там і Другу світову війну, і інші війни, росіяни завжди намагаються захопити панівні висоти саме, та взяти під вогневий контроль логістику, також це дає можливість. Ось і нарощувати вогневий вплив зі сторони ворога по Збройним силам України. Ще повертаючись до інформації від Deep State, вони кажуть, 10 тисяч військ зібрано на цьому відтинку фронту. Це багато? Чи от в нинішній, скажімо так, архітектурі тих боїв, які ведуть росіяни на різних напрямках, ми розуміємо, що в них гіпер-архібагато просто особового складу. Так от, якщо дивитися в порівнянні, 10 тисяч на цьому відтинку, це багато, Володимире? Чи це, в принципі, така стандарт-норма зараз? Перепрошую. Ну, дивіться, насправді це досить багато, враховуючи ту кількість ще й техніки, артилерійських систем та інших засобів, які є на нашому напрямку. Це багато, так, дійсно. Плюс до всього того, кожен тиждень на наш напрямок, це з даних розвідки, з даних полонених, військовополонених, які потрапляють в полон до наших бійців, до бійців 3-ї окремої штурмової бригади, з їх свідчень кожен тиждень ворог на нашому напрямку отримує поповнення від 200 до там 400-450 осіб. Вони проходять двотижневу підготовку безпосередньо в РФ, потім їх перекидають на окуповані території України. Ще тут йде посилена підготовка 2 тижні, і після цього ці бійці направляються безпосередньо одразу на передову. Що це дає? Насправді це дає свій ефект, тому що люди не обстрільні. Фактично вони не розуміють, що таке, скажімо так, активна фаза бойових дій, що таке дійсно ефективний вогневий вплив з боку артилерії України. Тому навіть якщо вони зустрічаються з потужним вогнем нашої артилерії, з потужним стрілецьким вогнем, з стрілецького озброєння, то там особовий склад дещо не розуміє. Тобто це нормально, боятися, не боятися, і вони продовжують просуватися. Плюс неодноразово були підтвердження від самих військовополонених про те, що вони використовують наркотичні речовини, які не дають якихось там галюцинацій, проте просто пропадає страх у особового складу Російської Федерації, і тому їм не так страшно йти в бій, і також, скоро, думаю, будуть відео, як солдати Російської Федерації продовжують наступати після того, як відірвало руку, дуже сильно пошкодило там ноги, повзуть буквально з автоматами і продовжують штурмувати. Тому єдиним... Я уточню, це не якась така накрутка, знаєте, в цьому пропагандистському режимі, що от вони там упороті наркомани, які лізуть в бої під кайфом. Це реальна істина, отак вони є. Так, це звичайно. Ну, звичайно, реально. До прикладу, штурмова група 5 осіб, починаємо працювати, яка просто в бік наших позицій, починаємо наносити вогневе ураження з мінометів різного калібру. Із 5 ми робимо одразу 2-200. Тобто 3 військовослужбовці продовжують рух, вони не зупиняються, вони не залягають, вони продовжують рух. Один з 3 військовослужбовців був вражений FPV-дроном, тобто 200 його там на шматі розірвало. 2 особи продовжили рух, 2 солдати продовжили рух. Після того у стрілецькому бою вже один з 2 був знищений і один взятий в полон, але тільки через те, що в нього були важкі поранення кульові. Він просто фактично не міг вже пересуватися. Навздогін до цієї от історії кількісної, 10 тисяч військ, і Deep State повідомляє про 450 одиниць військової техніки. З них 200 артилерійських систем. Тобто, якщо ми розуміємо, 450 мінус 200, залишається 250 на бронетехніку. 250 на бронетехніку і 10 тисяч військ особового складу, це приблизно виходить по 40 чоловік на одну машину. І це якби є
з одного боку, підтвердженням того, що в росіян недостатньо бронетехніки, як такої, в принципі, в своїх резервах, запасах наявності, і вони, зокрема, наприклад, на Харківському напрямку так само ж показували подібний стиль, назвімо це так, атак, дуже потужний, ну, якщо не вогневий вал, то вогневе ураження із артилерії, з підтримкою авіації, ну, а в основному піхота, тобто м'ясо і вогонь. Тут, з одного боку, так, 40 чоловік на одну машину, доволі лінійна математика, я не впевнений, що вона так працює, це зараз ви вже, можливо, прокоментуєте, скажімо так, ці підрахунки. З одного боку, це наче показує, що в них недостатньо бронетехніки, з іншого боку, все рівно 250 одиниць залишається, і це доволі таки багато. То от як, в якому сенсі працює ця математика, Володимире? Дивіться, 250 одиниць там ББМів разом з танками, це дійсно дуже багато. З приводу математики 40 одиниць особового складу на одну одиницю це техніки, це не зовсім так, як воно є насправді. Тобто, що робить ворог? Проводить штурмові дії або розвідку боєм, точніше сказати, проводить аеророзвідку, починає наносити вогневе ураження на передові наші позиції. Після вдалого або невдалого вогневого впливу на наші позиції ворог починає проводити штурмові дії, використовуючи виключно піхоту. Тобто на нозі це штурмові групи від 4 до 12 осіб в одній групі, в залежності там, від рельєфу та місцевості, на якій проводяться ці дії. Якщо має успіх, намагається закріпитись, ми його вибиваємо. Якщо успіху немає, то противник відтягується, знову ж наносить вогневе ураження, використовуючи велику кількість боєприпасів, снарядів, з цим проблем у ворога немає, потім штурм повторюється знову. На одну позицію таких штурмів за день може бути там від 2 до 8 до 10. Якщо ворог розуміє, що там певні позиції понесли певні втрати, тоді він намагається вже зробити невеликий прорив на техніці. Таких проривів було декілька, але через якісну роботу наших розрахунків FPV, через якісну роботу наших засобів ПТРК розрахунків, ворог розуміє, що це просто, ну, він буде працювати на знищення безпосередньо техніки. Я вважаю, що якщо піхотні, саме піхотні штурми будуть мати вже досить вагомий успіх у ворога, то одразу за цими штурмами вже розпочнеться великий механізований наступ. Діпстейт, в принципі, сьогодні багато на них посилається. Вони писали про те, що було б не зайвим для третьої штурмової там підкріплення надати для того, щоб не відбулося ось цього прориву, щоб не відбулося просування росіян до Борової, те, про що ви зрештою говорите. І це, зрештою, зрозуміло, так? Крім Діпстейт, ще близько так тижня-півтора тому Юрій Бутусов, мій колега, звертав на це увагу, що, мовляв, от третя штурмова тримає цей напрямок, і там дуже хороші рубежі для знищення, максимального знищення окупантів. Він, до речі, навів таку статистику, ну, про яку ми ще далі поговоримо, що за місяць боїв у полосі відповідальності третьої штурмової втрати окупантів склали 866 осіб ліквідовано, 1720 поранено. Це там 2500. По суті, це мінус там половина такої бригади мирного часу. Ну, зараз ми ще про це поговоримо, це багато чи мало. Пасувало би надати підкріплення додатковими підрозділами для того, щоб, ну, от не сталося чогось подібного, що сталося свого часу із Авдіївкою, коли не вистачило, можливо, ресурсів ще місто утримуючи, ще до того, як третя штурмова туди прийшла, мається на увазі, коли вже була дуже така критична ситуація. Як біда, трагедія, можна сказати, яка сталася з Очеретиним у нас на Покровському напрямку, що далі, вочевидь, ну, мені здається, сприяє тому, що окупанти мають ось цю таку повзучу потроху просування та окупацію. Я не знаю, наскільки вам з руки взагалі в принципі говорити про такі от рішення, тому що це, звісно, рішення нашого командування, це рішення до головнокомандувача подібні речі застосовувати. Але тим не менше, я думаю, що напевно від поповнення ви б не відмовилися. Розкажіть, принаймні, чому воно потрібно, і чи можете ви, наприклад, єдиною бригадою утримувати цей напрямок? Дивіться, ну, по-перше, смуга, яку займає третя окрема штурмова бригада, вона досить велика, насправді, як для однієї бригади, це в цілому, і для кожного батальйону також можу з певністю сказати, що ця смуга досить велика. У нас в країні взагалом є велика проблема, це коли наші
ясніше не роблять доповідь, то, як у нас кажуть, ситуація важка, але контрольована. Після кожної такої доповіді минає час, і ситуація з важкою, але контрольованою стає неконтрольованою. Тобто у нас, на жаль, ми на упередження майбутніх проблем не працюємо. І вважаю, що за повномасштабного вторгнення Російської Федерації за 2,5 роки вже якось можна було б трішки краще працювати на упередження. Тобто, якщо навіть Deep State показує, що це один з напрямків основних зусиль ворога, то можна все-таки підкидати резерви і відходити від того, що надсилати якісь додаткові сили тільки коли вже все втрачено, коли втрачені основні позиції, коли вже втрачена основна лінія оборони і коли вже просто йде повний хаос на лінії бойового зіткнення. Тому так, насправді підкріплення нам необхідне. Підкріплення необхідне не для того, щоб ми передали комусь смугу нашої відповідальності 3-ї окремої штурмової бригади і кудись там вийшли, а смугу для того, щоб більш ефективно тримати наші позиції, більш ефективно знищувати ворога і завдавати якомога більше йому втрат. Саме для цього підкріплення так було б дійсно дуже непогане. Тоді повернемося до тієї статистики, яку Бутусов наводив. 866 ліквідованих окупантів за місяць, 1720 поранених. Я не бачу, чи це є справді підтвердження від бригади. Це от Юрій наводить такі дані. Ну але ви можете сказати, так це воно чи ні, з одного боку. А з іншого, якщо це так, то 2,5 тисячі втрат росіян. Це багато чи це мало? Ну, дивіться, по-перше, я думаю, що статистична похибка десь на 5, максимум 10%, як в плюс, так і в мінус, вона дійсно може бути. Але згадаємо про відео першого механізованого батальйону, про відео з підтвердженими загиблими росіянами. На жаль, не всіх росіян загиблих можна реально зняти, зафіксувати на відео, тому що частина залишається в завалених бліндажах, в завалених окопах, в лісистій місцевості, де також активно працює наша артилерія та інші засоби. Тому так, плюс-мінус це відповідає дійсності. Чи багато це, чи мало? Звісно, це багато. Проте багато я ссилаюсь більше на досвід нашого підрозділу та втрати безпосередньо України в цій великій повномасштабній війні. Адже у росіян проблем з мобілізацією, з надходженням нового особового складу, з якісним реально поповненням проблем взагалі ніяких немає. Тому для них це проблема, так, велика, ні. Чи будуть підтягувати резерви? Звичайно, будуть. Чому? Тому що можуть без питань це собі дозволити, як використовувати велику кількість артилерійських систем та використовувати велику кількість мін та снарядів. Ось так. Нагадую, товариство, що ми спілкуємося із Володимиром Фокіним, позивні Фока, виконуючи обов'язки, зараз я розумію, командира 1-го штурмового батальйону 3-ї штурмової бригади, правильно? Ні, вже командир батальйону. Вже командир. Ну, ще ми можемо вас привітати. Тож, командир 1-го штурмового батальйону 3-ї штурмової бригади, в смузі відповідальності якої зараз те, що за останні дні багато обговорення триває, підготовлено ударний кулак російського окупаційного війська. Так от, власне, Володимире, ще з приводу взаємозв'язків, скажімо так, напрямків різних на фронті, Харківський, де багато було галасу, де півтора місяці вже фактично триває, не можу сказати, що півтора місяці триває російський наступ, радше тривають бої. От розпочато на цей відтинок фронту Харківський. Воно якось взаємопов'язане із тим, що зараз відбувається у напрямку Борової. Я поясню, можливо, це хитромудре питання тим, що, ну, мені в моїй голові складається логічна картинка, от що окупанти мають собі якийсь план перед початком Харківської операції. Вони планують прорватися кудись, до якоїсь точки А. Ця точка А має загрожувати точці Б. Точкою Б в цьому випадку є, наприклад, Куп'янський напрямок, той же самий Борівський напрямок. Це все одна, скажімо так, ділянка фронту. Харківського прориву не відбувається, але натомість відбувається формування ударного кулака на Борову як другий елемент виконання цього плану. Ну, але при цьому все це відбувається за якоюсь такою собі інерцією. Тобто, ну, не досягнувши, логічно було б, не досягнувши успіху на Харківщині, не треба було б, наприклад, іти на Куп'янщині. Ну, напевно, не варто цього робити. Чи правильні ці от логічні взаємозв'язки, чи все ж таки це дві окремі незалежні одне від одного операції? Ну, дивіться, 100% росіяни на оперативному та стратегічному рівні планують та діють значно краще та ефективніше за нас. Це моя думка.
особиста. Це по-перше. По-друге, будь-які дії на усій смузі фронту нашого в українсько-російській війні, так чи інакше, особливо з боку росіян, вони проплановані. Та просто так ніхто нікуди резерви не кидає. Для чого це може бути? По-перше, це сковування. Сковування наших сил, сковування інших бригад. І це не дасть можливості перекидати Збройні Сили України та чи інші підрозділи на підсилення того чи іншого напрямку. Тому я вважаю, що 100% плани у росіян є. Це робиться не просто так. І є ще й чіткий план по реалізації їх задуму. Ваш колега, командир 2-го штурмового батальйону, так, якщо не помиляюсь, Дмитро Кухарчук, сліп позивний, він буквально напередодні висловився, що наближається критичний момент війни. Чи погоджуєтеся з таким судженням? Б, якщо так, то в чому він буде полягати? Насправді, частково з ним погоджуюсь. Чому критичний? Тому що в найближчий час, мені здається, ми усією країною зможемо спостерігати, хто більше бажає перемоги у цій війні. Росія чи Україна? У кого союзники більш сильніші? У кого більш сильний, скажімо так, союзник в цілому? Тому що Росії допомагає не тільки там Китай, так, це і інші країни. Ми подивимось, Росія дуже сильно наростила свої промисловість, ВПК починає там в 3 зміни працювати вже дуже давно по ремонту та відновленню техніки, там ракет, снарядів, тому інше. Тому в найближчий час ми подивимось, чия перевага буде на полі бою. Плюс згадаємо за ту саму мобілізацію, не дивлячись на всі втрати з боку Російської Федерації, саме в живій силі, не дивлячись на те, що там ті, навіть хто потрапляють в полон, потім кого ми обмінюємо і повертаються в Росію, не дивлячись на те, що навіть із зарплатнею там не все так гаразд, як їм обіцяють по факту, коли вони потрапляють в підрозділ, у них з мобілізацією проблем немає. У нас з мобілізацією, з мобілізаційним ресурсом проблеми, звісно, є. Набагато сильніші, ніж у росіян. Також у нас є проблеми в цілому в країні з резервами, з ефективними резервами, які проходять ефективну підготовку. І це не тільки без ВВП для військовослужбовців, там солдатського та сержантського складу. Це також підготовка штабів усіх рівнів, які знаходяться в резерві. Тому найближчий час дійсно так покаже, на чому боці буде перевага. Зрозуміло одне, що час буде доволі таки складний. Як мінімум кілька місяців, так однозначно, вони будуть ось ця вся... Те, що ви кажете, подивимося, от воно буде інколи дуже боляче на це дивитися, інколи, можливо, навпаки, буде дуже переможно на це дивитися, але треба шукати баланс між цими двома крайнощами плюсу та мінусу, тому що нам от якраз таки якомога збалансованіше варто було пройти цей важкий період. Дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Це був Фока, Володимир Фокін, командир 1-го штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади, про напрямок бік Борової ми говорили, там, де росіяни зібрали свій ударний кулак і вже посилили суттєво натиск на позиції 3-ї штурмової на цьому напрямку. Товариство, на сам кінець також цієї частини ефіру попрошу вас долучитися до збору, який Радіо НВ проводить спільно із фондом «Повернись живим» на пересувні пункти управління безпілотних авіаційних комплексів. Нам потрібно зібрати 500 000. Залишилося 4,5 тисячі гривень. 4,5 тисячі гривень. Тобто, ну це зовсім мізер, і я сподіваюся, що буквально от до кінця цієї години ви закриєте цей збір, і ми зможемо відзвітувати і потішитися разом, що ми зробили дуже хорошу та необхідну для війська справу. Тож, донайте, в описі до цього відео на Ютубі є посилання на цей збір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.